входить Роман Семенуха. Можемо почути про те, яка ситуація зараз у Харкові. Це заступник голови Харківської ОДА. Пане Романе, вітаю вас. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація в вашому місті станом на зараз? Доброго всім здоров'я. Ну, ситуація мало чим відрізняється від попередніх днів. Тривають перманентні артилерійські обстріли. Харків тримає надійну оборону і йдуть дуже важкі бої, які майже не припиняються в районі Ізюма і Барвінкова. Але водночас голова Харківської ОВЕ говорить про те, що попри ці бої шансів на успіх у окупантів немає. Чи підтверджуєте ви цю тезу, чому ви так, харків'яни, говорите зараз? Тому що, дивіться, фактично 27 лютого від початку війни, коли вони маленькими силами вдалося прорватися всередину Харкова і були фактично за 3-4 дні москалі фізично перебиті. Після того жодного прориву в Харків не було. Більше того, частина населених пунктів Збройним силам України спільно з бригадами територіальної оборони вдалося звільнити. І ми бачимо приблизні сили, принаймні станом на сьогодні. І скажу вам, що Харків надійно захищений. І я не знаю, що нас просто треба всіх фізично вбити, щоб москалі взяли Харків. А от ситуація, безумовно, на півдні Харківщини, на південному сході. Там, де Ізюм, Барвінково, там ворог концентрує велику кількість ударних формувань, і там йдуть дуже непрості бої, але наші також контрактують, і, в принципі, ситуація там перманентно не змінюється. Є інформація від Генштабу, ви згадуєте зараз про Ізюм, говорили про те, що там розпочали орки примусову мобілізацію чоловіків, і пані Денісова уповноважена це підтверджує. Яка у вас інформація, як реагують люди, як відбувається ця їхня так звана мобілізація? Я підтверджую, що є такі спроби. Мені здається, що навряд чи це вдасться. Ну, я не уявляю, як якісь там чоловіки з Ізюма будуть воювати зі Збройними силами України. Ну, це видається зараз сюрреалістично, але спроби такі їхні є. Скажу вам більше того, що от ті з'єднання, які стоять москалів на північ від Харкова, там справді частина з них є ті, що мобілізовані, примусово мобілізовані з ДНР. Ну, ви можете уявляти їх моральний стан, ну, з усіми витікаючими наслідками. Нас турбує також інші процеси, це фактично напівпримусова депортація з окупованих територій, і з Куп'янська, і з Вовчанська, і з там більш-менших населених пунктів, ну і з Ізюма. Очевидно, що ці всі обстріли хаотичні, які відбуваються по житловим масивам Харкова, мета є одна – створити величезну таку, знаєте, сіру зону і змусити частину харків'ян полишити місто. А чи є у вас уже розуміння, скільки українців примусово вивезли росіяни за межі України, ну, за межі області? Об'єктивно, ні, немає. Не можете ви порахувати, так? Ну, давайте відверто. Я можу називати якісь прогнози, але як можна про це говорити, якщо ділянка кордону нами не контролюється, реєстри, от тільки є певні процедури, протоколи затверджені там воєнним горизонтом Служби безпеки України. І коли в перші дні територія була та чи іншою громадою окупована, вона відключається від українських там реєстрів, інших електронних систем. І чітко зафіксувати там перетин українського кордону, який ми зараз не контролюємо, ну, я вважаю, що будь-які цифри, які називаються, вони не є об'єктивними і дуже приблизними. Але й позитивні новини, і те, що пишуть в стрічках, що Збройні сили таки звільнили низку населених пунктів на околицях Ізюма. Про які це населені пункти, скільки їх, йде мова? Мова йде, якщо біля Харкова населені пункти Малорогань, Вільхівка, декілька населених пунктів біля Балаклії, декілька населених пунктів південніше від Печеніг. І декілька населених пунктів в колишньому Ізюмському і Барвінському районі. Так, але я би не став говорити про якісь там стратегічні моменти. Наразі чітко можна говорити, якщо так на позитиві завершувати цю частину, що українські збройні сили міцно тримають оборону і шансів у них немає. Так, буде дуже непросто, це буде коштувати великих сльоз і крові, але
ми не здаємося і все буде добре. І останнє коротенько вас запитаю з приводу Великдень у нас в неділю. Країна готується, але, вочевидь, росіяни готуються. Була інформація про можливі провокації. Що відомо вам в вашій області, до чого готуєтесь ви? Ми готуємося. Попередньо, підкреслюю, попередньо буде офіційні повідомлення від обласної військової адміністрації. Комендантська година буде без змін. Тобто наразі вона у Харкові, в Харківській області від 8 вечора до 6 ранку. Відповідно, церкви працювати не будуть. По-друге, скажу від себе як громадянина України. Я вважаю просто аморальним. Я не знаю, ким треба бути, щоб далі ходити в московські церкви, які досі є незабороненими і не прирівнені до тероризму. Зрозуміло. Дякуємо вам. Роман Семенуха був з нами, заступник голови Харківської ОДА. І про ситуацію в регіоні почули від нього. Окупанти м'яко.